Мої вітання. Ефір продовжує про нас погоду на п'ятницю, 1 лютого. Сьогодні дізнаємося, ким буде рік змії для людей, народжених в рік тигра. Астрологи кажуть, що він успішний і сприятливий, однак не варто розраховувати лише на удачу. У вирішенні деяких питань доведеться докласти зусилля. У розвитку бізнесу вас чекає серйозна конкуренція. Налаштуйтеся на запеклу боротьбу. Ви постійно будете знаходитися в центрі подій. У вас будуть прекрасні можливості збільшити своє матеріальне становище. Для любовних стосунків занадто складний рік. А що кажуть наші синоптики про погоду на Закарпатті на 1 лютого, дізнаємося вже за мить. 1 лютого на Закарпатті хмарно, часом опади у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу. Вітер південно-західний 7-12, місцями посилення до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 тепла до 4 морозу, вдень 0+5. В горах мокрий сніг та сніг. На дорогах ожеледиться. Температура повітря в горах місцями від 9 до 4 градусів морозу, вдень 6-1 градус морозу. 1 лютого – день янголів Антона, Арсенія та Федора. Отож, вітаємо вас з іменинами та пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день. В Ужгороді хмарно, вночі часом дощ з мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 1 тепла, 1 морозу, вдень 3+5. А щоб ефективніше спланувати свій час на наступну добу, подивіться синоптичний прогноз на 1 лютого в гірських районах області. Хмарно буде у Великому Березному, вночі невеликі опади. Температура вночі +3, +5, вдень 6-7 градусів. У Перечині хмарно, дощ. Вночі +3, +4, вдень +5, +7. У Міжгір'ї дощ зі снігом, вночі 0, +1, вдень +2, +3 градуси. У Воловці мокрий сніг, вночі 0, +1, вдень від 2 до 3 градусів тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі дощ. Температура повітря вночі +3, +5, вдень 6-7 градусів. Йтиме дощ у Сваляві. Температура повітря вночі +3, +4, вдень 5-6 градусів тепла. Аналогічна погода у Тячеві. Температура повітря +2, +3, вдень 4-5 градусів тепла. У Хусті невеликі опади, вночі +3, +4, вдень 5-6 градусів вище нуля. У Виноградові хмарно, вночі дощ, температура повітря вночі +3, +5, вдень 6-7 градусів тепла. Хмарно з проясненнями у Берегові, вночі +4, +6, вдень до 8 градусів тепла. Йтиме дощ в Іршаві, температура повітря вночі +3, +5, вдень до 7 градусів тепла. У Рахові мокрий сніг та дощ, температура повітря вночі +1, +2, вдень 2-3 градуси вище нуля. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!